МАГАТЕ запускає програму допомоги Україні через підрив Каховської ГЕС. Про це заявив гендиректор організації Рафаель Гроссі. Свій план він представить президенту Володимиру Зеленському під час візиту до України, що відбудеться найближчими днями. Під час поїздки Гроссі відвідає Запорізьку АЕС та оцінить наслідки підриву Каховської ГЕС для життя людей. Я запускаю програму допомоги Україні у відповідь на затоплення дамби в Новій Каховці і запит президента Володимира Зеленського. Найближчими днями я очолю місію в Україну, зокрема до постраждалої Запорізької АЕС. За допомогою ядерних методик ми визначимо вплив на питну воду, здоров'я людей, ґрунти і водні ресурси, а також оцінимо цілісність критичної інфраструктури. Україна може розраховувати на підтримку МАГАТЕ під час подолання наслідків цієї катастрофи. Через підрив Каховської ГЕС лише на правобережжі Херсонщини підтоплені майже 10 тисяч гектарів полів. Такі дані озвучили в Міністерстві агрополітики і продовольства. Щонайменше втричі більше на окупованому лівобережжі. Загальні збитки від теракту рашистів лише аграрна галузь оцінює щонайменше в 10 мільярдів доларів. А це роки відновлення. Про економічні втрати через підрив дамби для фермерів та промисловості Ганна Рибалка розкаже. Підірвали дамбу, а тепер намагаються підірвати і нашу економіку. У ніч проти 6 червня росіяни здійснили воєнний злочин, техногенну катастрофу на Каховській ГЕС. Експерти попереджають, ризиків у судноплавстві, промисловості та аграрному секторі не уникнути. І перші наслідки уже є. Призупиняють виробляти сталь, щоб заощадити воду в критичних умовах. Металургійний гігант компанія ArcelorMittal Кривий Ріг через підрив та руйнацію Каховської ГЕС агресором поставила на паузу низку процесів. Роботу фактично всього обладнання, яке охолоджується водою, тимчасово призупинили. Сам Кривий Ріг почав брати воду для потреб міста з резервних джерел. У наше водосховище Південне вже перестала надходити каховська вода. У самому водосховищі Південному, завдяки заздалегідь проведеним роботам, маємо запас при економному споживанні, я наголошую ще раз, при економному, на 1,5 місяці. Після підриву ГЕС і знищення водосховища є ризики для енергетики. У центрі уваги окупована Запорізька АЕС. Вода з Каховського водосховища потрібна, щоб станція отримувала підживлення для конденсаторів турбін і систем безпеки ЗАЕС. За даними Енергоатому, нині ставокохолоджувач ЗАЕС наповнений і цього достатньо для потреб станції. Сама ця ситуація зі спустошенням Каховського водосховища, вона передбачена проєктом Запорізької атомної станції з самого початку. І це як одна з зовнішніх загроз була розрахована і заходи безпеки для Запорізької атомної станції в цьому випадку розроблений. Є план відповідних дій і звідки, з яких джерел, якщо не буде Каховського водосховища, брати додатково воду. Це також відомо на сьогодні. Але, звичайно, основна загроза те, що рашисти продовжують там перебувати. Логістика – ще один напрямок, який постраждає через підрив дамби російськими терористами. Судноплавство на Дніпрі нижче Дніпрогесу припинили на невизначений час. Кораблі передислокують вище по Дніпру. Але найбільших втрат велика вода завдасть аграріям. Експерти називають підрив дамби безпрецедентним ударом по українському сільському господарству, зокрема річковій логістиці. Там в цьому районі затоплення сьогодні перебуває розвантажувальний термінал. Перевантажувальний зерновий термінал фірми «Нібулон» – це приблизно 72 тисячі тонн зерна, який може прийняти, його немає. Він сьогодні перебуває під водою. Через підрив дамби підтоплені майже 10 тисяч гектарів полів. Це лише на правобережжі Херсонщини, порахували в Міністерстві агрополітики. Щонайменше втричі більше на окупованому лівобережжі. Але збитки, яких завдали рашисти, вимірюються ще в іншому – в зруйнованій системі зрошення. Без неї виростити овочі не вдасться. Дивимося, які площі земель брали воду з Каховського водосховища, сільськогосподарських земель для цілей зрошення, це понад півмільйона гектарів земель. Швидко повернути ситуацію до попереднього стану буде неможливо. У пана Андрія на лівобережній Херсонщині залишилося власне фермерське господарство. З окупованої частини області чоловік разом із родиною виїхав торік через погрози росіян. Сподівається, велика руйнівна вода омине його господарство. Де ось моє господарство, там затоплення не буде,
Це поруч з Голою пристанню. Вздовж Дніпра найбільше це йдуть плавні, а не поля. Тому саме затоплених полів буде не дуже багато. Але проблема фермерів не тільки те, що поля, а овочівництво. Найбільше грошей і людей було задіяно в овочівництві. Саме зараз без зрошення з овочівництвом буде найбільша проблема. Якщо впадуть врожаї без зрошення Іванівський, Новотроїцький, Каховський район, а без зрошення овочі вирощувати не вийде. Без зрошення хрест аграрії поставлять і на вирощування рису. Тепер ці плантації будуть лише на Одещині. Рис технічно можливо вирощувати тільки в Одеській області. Але ми дуже всі чекали на визволення лівобережної частини, бо саме там, Херсонської області, бо саме там розташовані рисові системи. І швидке відновлення розвитку цієї галузі. Але ця трагедія, вона зруйнувала джерело зрошення. Тобто чим води тепер немає, щоб подавати на ці системи. Загалом же у зоні ризику опинилися від мільйона до півтора мільйона гектарів. Це не лише правобережна та лівобережна Херсонщина, а й частини Дніпропетровщини та Запоріжжя. Найближчими роками вони можуть бути непридатні до повноцінного сільськогосподарського виробництва. Загальні збитки від теракту росіян на дамбі лише аграрна галузь оцінює щонайменше в 10 мільярдів доларів. 50% це овочевих культур, і особливо ранні овочі, це і лівобережжя Херсонської області, і лівобережжя Запорізької області. Оця вся овочева продукція також є важливою і критичною в цьому відношенні. З іншого боку, в 22-му році ми вже також не отримували з тимчасово окупованих територій. Тим часом, чи повернеться до рідної Голої пристані після деокупації і чи вийде в поле, Андрій Щедринов поки що не знає. Чоловік каже, землі всіяні снарядами та мінами. На очищення території, ймовірно, підуть мільйони коштів та роки. Нині чоловік працює агрономом на Полтавщині. І вже тут вчить місцевих фермерів вирощувати ті самі справжні, знамениті херсонські кавуни. Кавуни їсти вони будуть. Можливо, трошки дорожче, але навіть на Полтавщині я саме зараз, ось завтра, ми будемо сіяти теж кавуни. Україна буде з кавунами, Україна поступово, але буде із всією овочевою і фруктовою групою. Буде. Ми все виправимо. Ганна Рибалка, Валентин Стрільцов, «5 канал». 32 країни долучилися до позову України проти Росії в Міжнародному суді ООН. Справа стосується порушення конвенції про запобігання злочину геноциду та покарання за нього. Під позовом підписалися всі країни-члени ЄС, крім Угорщини, також Австрія, Канада, Нова Зеландія, Норвегія, Ліхтенштейн і Велика Британія. Водночас суд не дозволив приєднатися Сполученим Штатам. Нагадаю, в Міжнародному суді ООН з 6 червня до 14 червня тривають слухання за позовом України проти Росії. Вони стосуються причетності РФ до фінансування тероризму і расової дискримінації, порушення нею двох відповідних конвенцій. Позов за це порушення Україна подала ще 17-го року. Тоді справа затягувалася через оскарження Росії. У позові йдеться про обмеження прав кримських татар окупаційною владою Криму, а також про фінансування Росією тероризму шляхом підтримки незаконних збройних формувань у так званих ДНР та ЛНР.